Бережанський центр дитячої та юнацької творчості на конкурсі представляє три роботи: «Лісова поляна», «Ангел», «Чудові олені». Їх репрезентує вихованка центру Вікторія Кукурудза. Щоб ялинки нарубати, треба штучні купувати, можна гілочку зірвати та гарнесенько прибрати. Вікторії Кукурудзі 12 років. Дівчинка показує композицію «Лісова галявина». Я робила цю композицію з своїми друзями з гуртка «Дивосвіт». Ми гуляли лісом і побачили пеньки, які подумали, що пригодяться кудись, і пригодилися. Зверху ми наклеїли різні речі, які би нагадували галявину лісу. Методистка Бережанського центру дитячої та юнацької творчості Марія Бич розповіла, як діти працювали над конкурсними роботами. Наприклад, коли композиція «Ангел» цей оберіг, то треба довше часу, тому що там йшла техніка плетіння паперова лоза і заготовлялося швидше. Ця композиція «Лісова галявина» теж, звичайно, ще матеріали підбиралися восени, коли діти ходили на екскурсії, запримітили такі пні, які нагадували якісь особи. Це теж шукалося швидше. А вже прикраси йшли буквально десь 2 тижні тому назад, так як виставка була в нас минулого тижня. 6 робіт на конкурсі представила Залозецька об'єднана територіальна громада. Десятикласниця Залозецької школи Маргарита Федорович демонструє композицію «Новорічна годівничка». Каже, виготовили її під час занять у гуртку «Еконадія». Спочатку ми зробили конус із картону для нашої годівнички, приклеїли її на картон, обклеїли мохом. Також господинею нашої годівнички є пташечка, виготовлена з мішковини. Прикрасили нашу роботу гілочками ялинки та шишками, притрусили снігом. Зараз багато лісів вирубують, щоб поставити собі ялинки. Я вважаю, що краще робити штучні ялинки або ж ставити такі красиві прикраси. У нас був представлений конкурс в Залозецькій громаді, відповідно, замість ялинки зимовий букет. І найкращі роботи ми привезли на обласний конкурс. У нас є свій еколого-натуралістичний центр, який, відповідно, має гуртки, які виробляють такі роботи. Також є представлені конкурсні роботи із нашої спеціалізованої загальноосвітньої школи. Координаторка конкурсу Надія Сворінь розповіла про критерії оцінювання робіт. Що стосується першої номінації «Новорічна композиція», то обов'язково має бути 70% природнього матеріалу і лише 30% аксесуарів. Що стосується, наприклад, галицького сувеніру і різдвяної атрибутики, там обов'язково має бути витримана функція ігрова, а також ужиткове значення цей виріб має мати. І третє – це дідух, різдвяний дух, це відродження традицій та звичаїв українського народу. Директор обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Іван Герц розповів, з якою метою проводять виставку-конкурс замість ялинки «Зимовий букет». Перш за все, це, я говорю, така природоохоронна акція, в першу чергу, для того, щоб зберегти зелену ялинку. Це перша такий напрямок. Другий напрямок – це ознайомлення дітей із тими звичаями, традиціями українського народу, який вже на даний час у великій кількості навіть забувається. Переможці обласного етапу візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі, який відбуватиметься в Києві з 22 грудня до 10 січня. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.